Вітаємо шанувальників спорту. Уся увага прикута до Південної Кореї, де стартували 23-ті зимові Олімпійські ігри. Тривають вони вже 4 дні, поки наші спортсмени без нагород. Але це не заважає їм весело і корисно проводити час. Найхолодніша і наймасштабніша зимова Олімпіада в історії. 17 днів, 102 комплекти медалей і 3 тисячі спортсменів. Олімпіада в Пхьончхані у 4 рази дешевша, ніж попередня у Сочі. 33 українців у 9 видах спорту вже почали боротьбу за медалі. З них 5 львів'ян, 4 санкарів та гірськолижниця. На церемонії відкриття Олімпіади встановили світовий рекорд за кількістю одночасно керованих дронів. На цьому нові технології на Олімпіаді не закінчуються. Серед персоналу змагань 85 роботів. У спортивному світі існує забобон. Той, хто на церемонії відкриття стає прапороносцем, додому повертається без нагород. Що ж, перевіримо, чи це правда. Відразу троє українців ішли на чолі збірних. Синьо-жовтим прапором була біатлоністка Олена Підгрушна. Білоруський стяг несла представниця фристайлу українка Алла Цупер, а ізраїльський фігурист Олексій Беченко. Ще одна цікавинка Олімпіади. Команди Південної та Північної Кореї вперше вийшли на церемонію відкриття під прапором Єдиної Кореї. Це ще раз підтверджує – спорт єднає. Знайомимося з олімпійськими талісманами. Олена Стецький обіймає першого з них – біле тигриня Сухоран. Воно гарантує захист спортсменів та глядачів. Другий талісман – це ведмежа Бандабі. Він символізує сильну волю та мужність. Девіз білої Олімпіади у Пхьончхані – Passion Connected, тобто пристрасть, що об'єднує. У нашому випадку це пристрасть до зимових видів спорту. Для учасників та гостей збудовані два олімпійські селища. Представники снігових видів спорту живуть у Пхьончхані, льодових – у Каннені. Не спортом єдиним живуть олімпійці у селищі. Тут у них і PlayStation, і настільний футбол з тенісом, аерохокей та вихід у віртуальну реальність. Розважаються ще й збиранням олімпійських значків і обміном ними із представниками інших країн. 12 спортивних об'єктів розташовані таким чином, щоб час проїзду учасників до місць стартів не перевищував 30 хвилин. Олімпіада – можливість познайомитись з новою культурою. Ось наші санкарі міряють традиційні корейські маски. А от норвезька команда знайомство із місцевою культурою почала із замовлення яєць. Замість 1500 отримала 15. А хто сказав, що корейська арифметика буде легка? А поки Олімпіада триває і нам є за кого вболівати. Львів, як завжди, по-особливому підтримує олімпійців. З нагоди зимового спортивного свята у центрі міста підняли олімпійський прапор. Він нагадуватиме усім про те, що у Пхьончхані змагаються 5 львів'ян. І за них треба вболівати. Не забули про зимові Олімпійські ігри і на Львівщині. Тут підняли національний стяг та прапор Олімпіади. Так висловили свою підтримку нашим спортсменам. Бажаю головне віри. І я бачу, що віра в них є, оскільки спілкуючись з нашими спортсменами-олімпійцями, які вирушили до Пхьончхану перед їхнім вильотом, я бачу в їхніх очах вогонь. Бачив світло і бачив віру в перемогу, тому що привезти олімпійські медалі можна лише з вірою. Тому це основна риса. Важливість віри у себе підкреслює і тренер юніорської збірної санкарів. Основне для них – це, звісно, в себе повірити і, знову ж таки, знайти свою лінію проходження траси і надіятися на те, що вони все ж таки зможуть це використати свою майстерність, свій навик, який вони здобули за всі роки. Підтримати олімпійців прийшли і львів'яни. Ми сьогодні прийшли підтримати наших спортсменів в зимовій олімпіаді. Хоча я сам займаюся легкою атлетикою, але все-таки буду дивитися і підтримувати наших спортсменів. Сміливості, витривалості, ну і, напевно, такі, щоб великої прихильності всіх суддів. Щоб для них, скажімо так, олімпійський принцип «головне участь» не було найголовнішим. Головне, щоб вони показали свій результат, а сенсації, несподіванки в спорті, зокрема, на таких важливих змаганнях, як Олімпіада, трапляються дуже часто. Тому хотілося, щоб хтось з наших спортсменів, особливо львівських санкарів, виступив, вистрелив. Будемо в це вірити і все-таки сподіваємось, що бажана, бодай, одна медаль до Львова таки приїде. Санкарі змагатимуться до 15 лютого. Гірськолижниця Ольга Книш – до 14-го. Про наших олімпійців сьогодні у студії ми поговоримо з гостем, а це учасниця перших юнацьких зимових олімпійських ігор Галина Коречко. Вітаю, Галина. Доброго дня. Завершили свої виступи Антон Дукач, Андрій Мандзій в одиночних санях. Так, Дукач за сумою трьох заїздів 23-й, Мандзій – 40-й на останній позиції, на жаль. Такі результати прогнозовані на сьогодні?
Якщо сказати стосовно Андрія Мандзія, то його падіння в першому з'їзді – це справді був нонсенс. Ніхто не очікував, що це саме падіння буде десь на початку траси, як взагалі воно буде. А стосовно Антона Дукача, то це, звичайно, дуже хороший старт в його спортивній кар'єрі був. Це саме 23-те місце. Звичайно, очікувалось, що Антон міг би попасти в топ-20, але це його перша Олімпіада, на що також треба зважати. Давайте послухаємо, що сказав Антон Дукач про свою першу Олімпіаду, про свої перші три заїзди на Олімпійських іграх. Якщо брати окремо кожен заїзд, то були помилки якраз в першому такі серйозні. Хоча дуже багато позитивних моментів саме в першому, в другому і в третьому. Третьому найбільше порадував, якраз вдалося втілити ті всі хороші заїзди в один, який на тренуваннях показував. Тому щиро задоволений, дуже пристойний результат. Зараз будемо бачити, як ще суперники проїдуть. Але в загальному, чесно, на висоті якраз і настрій, і всі емоції підняті. Галино, на сьогоднішній день для Антона це вершина. Є потенціал цього хлопця, аби розвиватися і надалі? Так, звичайно, Антон є дуже перспективний хлопець. В нього дуже хороша вибухова сила, що дуже допомагає йому на старті. Звичайно, якщо стосовно заїздів, можемо бачити таку тенденцію, що своїм шостим стартом він на фініш може приїжджати поза двадцяткою. Але це все напрацювання, в нього є потенціал, тож будемо чекати від нього результатів вже на наступних змаганнях. Задоволений виступом свого підопічного Антона і головний тренер збірної України з санного спорту Тарас Гарцула. Врахувати результат, який Антон показав, це на сьогоднішній день результат найкращий серед чоловіків за часів незалежної України в місті Синях на Олімпійських іграх в санному спорті. Тому оцінка, звичайно, йому можна поставити добре. Але якщо переглянути, придивитися гарно до першого заїзду, звичайно ж, першого, другого є помилки, на якими ще треба працювати і є куди працювати. Але знаємо ж одне, що Антон це може зробити. І виходячи з того, що Антон в заїздах частково себе перестраховує, це навмуть про себе дає здати минулорічну травму, яку він отримав під час тренувань перед чемпіонатом світу. Андрій Мандзій, як ми вже говорили, на жаль, на останньому місці. Це 40-е. Він також дуже незадоволений своїм виступом, і, зокрема, падінням. Який сум у мене зараз на душі, що я зараз бачу, який я можу показати результат. І те, що сталося в першому заїзді, це просто розчарування. Більше навіть сльози накатують. Я сьогодні вночі до 4-ї ранку не міг заснути. Я навіть п'ю таблетки для сну. Просто... Галино, як взагалі уникати таких падінь? Кожен віраж має якусь свою особливість. Це треба добре знати, очевидно, трасу, на якій виступаєш. Мало того, треба добре знати трасу. Все залежить, дуже багато чого залежить від того, як залита траса. Коли наші спортсмени приїжджали на передолімпійський тиждень в Корею, перед самими Олімпійськими іграми була зовсім інакша температура повітря, зовсім по-інакшому була залита траса. Зараз на змаганнях, контактуючи з нашими спортсменами, кажуть, що температура мінус 17 і зовсім по-іншому залита траса. А це так само впливає на кут проходження віражів. І сама температура. Також багато значить. Уникати віражів, перш за все, я думаю, треба розслабленим їхати на санях. Не напружуватись і... Вони самі будуть керувати, так, в деякому мірі? Не варто покладатися на самі сані. Як нам говорили, якщо ще починали свою кар'єру тренуватися, тренера говорили, що якщо ти не керуєш самі сані керують тобою. А насправді просто якось треба на якийсь крок, на якийсь метр чуть-чуть думати наперед. У нас, окрім виступу в одиночних санях, попереду ще двійки. Це Захар Кіоболончик. Що можемо очікувати від цієї, можна вже сказати, досвідченого екіпажу цього? Так, це екіпаж досить досвідчений. Наразі їм хочеться побажати лише з'їхати свої заїзди стабільно, тому що по підсумках цього сезону бачили, що деякі траси їм не піддавались.
Тобто, але повністю всі можливості, вони в топ-15 можуть попасти спокійно. Є ще в Південній Кореї наші дівчата, львів'янки, саночниці Олена Стецькі, Олена Шхумова, ти добре знайома з ними, виступали разом. Ці дівчата на що можуть зараз розраховувати в Південній Кореї, які вони можуть привести нам результати? Ну, з дівчатами це зовсім інша історія. У них зараз була дуже запекла боротьба за олімпійські ліцензії. Саме Олена Шхума, вона в самі останні дні отримала свою ліцензію на виступ в Олімпійських іграх. Від дівчат очікується, це, звичайно, двадцятка кращих і, звичайно, 4 заїзди рівних проїхати, щоб самим для себе показати хороший результат. Чималу роль у підсумковому результаті відіграють сани. Тренер Іван Баєк розповів нам кілька секретів про їх будову та те, як за ними доглядати. Основні елементи саней – це, рахується, от, тут видно, це кронштейн, так звані два мости, на які кріпляться до пластику дерев'яного полозу, до якого, відповідно, кріпиться металева шина. І, знову ж таки, несучи ці мости, на них вже йде, кріпиться самовтікач, на якому лежить спортсмен. Кожні сани повинні бути відповідними до росту і ваги спортсмена. Сідає спортсмен, це є ручки, за якими він керує. Лягаючи на санки, тут ноги лежать. Ми бажано, що от закінчувався рівень отут ноги, щоб, бо якщо чим більше ноги висуваються, важче тримати. Ну, бажано от, поки кісточка, то звісно так, щоб і зручно керувати буде. І от центр ваги орієнтовно має бути, так як людина з районі Куприка, то і так дивиться тут робоча якраз полос, робоча частина металевого полоза повинна бути. Ці для мене виявилися трохи замалими. Плечі вам ще сантиметрів 10 треба. Плечі повинні, обтягач повинен закінчитися з плечами, а у вас треба довшу санку. Львівські санкарі беруть участь практично у кожних олімпійських іграх. Однак за медалі конкурувати важко. Сани нашим спортсменам готують тренери. У нас тренера освоїли технологію, вони вже, це, як кажуть, набили руку, оті обтікачі виклеюють. Це от, ми кажемо, дерев'яний або пластиковий полос. Тут дерев'яна основа, вона загармована в шкло тканиною. Потім пошпакльована, пофарбована, і воно вже такий вигляд набуває. Тому що дерево, ніби рахується, чуть має більшу амортизаційну властивість, і воно краще, ніж такі. А німцям, які є законодавцями моди у санному спорті, завод BMW. Інститути працювали над розробкою, над, у них є, вони мають в своєму розпорядженні так звану аеродинамічну трубу. Сані є, спортсмена положили, він сприймає положення, чи просто біза, ну, умовно проходить трасу, його обдуває в тому аеродинамічній трубі, визначають силу опору, площу опору, наскільки він аеродинамічний, чи під нього можна підганяти там, чи сані, чи він може вносити собі якісь поправки до свого положення. Кажуть, чим менше допомагати саням їхати, тим менше вони втрачають швидкість. Тягне вправо, припіднімається і, виходить, їде звідси, точка дотику втікає і повертає санка собі, виходить. Вправо, вліво, то вліво повертає. Вага у саней від 12 дитячі і до 25 кілограмів дорослі. Та й коштують вони недешево. Для початків це в сані такі, то в Латвії там є фірма, яка дуже багато, багатьом, то 700-800 євро такі, це навіть не дорослі сані, це є сані для початківців. Не маючи санної траси і найдосконаліших саней, наші спортсмени все ж змагаються на рівних зі всіма завдяки великому бажанню та високій фізичній і технічній підготовці. Галино, наші санки швидко їдуть? Вони конкурентні з тими, на яких виступають німці, австрійці і всі інші спортсмени, які фінішують в топ-10, топ-20? Ну, на жаль, нам немає поки що. Нас немає можливості з ними боротися, оскільки, якщо говорити про тих самих німців, то для них сані робить така відома автомобільна фірма, як BMW. Також з останніх джерел зовсім недавно дізналася, що до цих олімпійських ігор обтікателі, на яких лежить спортсмен, їм виготовляли «Формула-1».
Тобто на самі змагання, коли вони їдуть, у них по 3-4 пари полозів, по 2 пари саней, тобто що вони собі можуть компонувати сані під будь-яку погоду, під будь-який лід. Наші ж спортсмени роблять сані самі. Той самий Андрій Манзій, який свої сані виготовляє в гаражі, ці самі тренери, які ми самі сані собі робимо. Тому наразі, щоб бути конкурентно спроможними, нам треба ще працювати і працювати насправді. Чому саме така ситуація? Це бракує фінансування? Це в більшій мірі брак фінансування. І все ж, я думаю, досвід закордонних тренерів в техніці, в виготовленні самих самей. Нормальна, хороша санка, яка би могла конкурувати разом з німецькими чи австрійськими спортсменами, коштує в діапазоні 10 тисяч євро. Тобто це насправді є дуже велика сума для одного спортсмена, але це враховувати, що це є одні сані. Але так само потрібно мати хоча б змінну пару полозів до тих саней. І це в кожному сезоні це удосконалення саней. Щось ламається, болти, шурупи. Ну що ж, попереду ще чимало виступів на Олімпійських іграх наших санкарів. Побажаємо їм успіху. Галина, дякуємо тобі за участь у програмі. Нагадаю, що ми спілкувалися з учасницею перших юнацьких зимових Олімпійських ігор Галиною Куречко. А ще одна львів'янка, яка зараз на Олімпійських іграх, гірськолижниця Ольга Книш, не стартувала у своїй дисципліні. Через погодні умови змагання перенесли. Сьогодні змагання відмінили через те, що у нас був дуже сильний вітер. І змагання перенесено на 15 число. Сподіваємося, що не буде вже такого сильного вітру, і десь нам дасть змогу провести змагання. І ще трішки про зимову Олімпіаду. На жаль, на останніх іграх Львівщину не представляють стрибуни з трампліна на лижах. І це не дивно, адже на сьогодні цей вид спорту взагалі не культивується у нашій області. Ще кілька років тому з усіх сил його намагався врятувати учасник Олімпійських ігор в Сараєві 84-го року Валерій Савін. Практично на голому ентузіазмі тренував юних стрибунів з трампліна. Втім, у 2013 році закрили секцію, а з тим і відкинули розвиток олімпійського виду спорту на Львівщині на багато десятиліть назад. На цю та інші теми з Валерієм Савіним спілкувався Василь Тріска. Народився Валерій Костянтинович 21 червня 1951 року на далекому острові Сахалін, який характеризується гористою місцевістю. Там майже кожен хлопець вміє стояти на лижах, а тому з малих літ Савін не лише бігав, але й стрибав з трампліна. На Сахаліні почав займатися прыжками з трампліна. Ну, там я прозанімався, правда, 2 роки, але я вже на другий рік вже пригав тоді з 50-метрового трампліна. У 15-літньому віці Валерій разом зі сім'єю з Південно-Сахалінська переїжджає в Україну. У Бердичеві Житомирської області закінчує школу. Там 2 роки займається лижними гонками, бо стрибки з трампліна не культивувались. У 1968 році Савін поступив у Львівський інститут фізичної культури і з цього часу активно відновив заняття улюбленим видом спорту. Високих досягнень відомому у Радянському Союзі спортсмену не бракувало. Був взагалі 13-кратним чемпіоном України, от, 7-кратним обладателем Кубка Совєтського Союзу, 4-кратний чемпіон Совєтського Союзу, чемпіон спартакіада народу в СССР 82-го року в Красноярську. А ще Савін був призером різноманітних міжнародних турнірів офіційного Кубка Європи. У свої 30 років перебував на піку спортивної форми. На Олімпіаду в Сараєво львівський стрибун поїхав у 33-річному віці. І це мала бути лебедина пісня спортсмена. Думав, що все буде добре, йде хороша підготовка, чувствував себе добре. А коли приїхали в саме Сараєво, і вияснилось, що нам нові комбінзони не привезли, і лыжи новые не привезли. В общем-то, это сказалось на качественном выступлении на самих Олимпийских играх. Важко було собі уявити, але у ті роки керівництво радянського спорту могло легковажно ставитись до належного забезпечення спортсменів інвентарем та спорядженням. І це відіграло вирішальну роль. Комбінзон у нас таке свойство, він трьохслойний. То потієш, він увлажняється. Потім висихає, він сохне. І він потихоньку розслаюється і починається його продуваємость все одно, що як марля. Новий комбінзон, він є новий. У нього і обтікаємость, і надуваємость хороша. А найбільше Валерія Костянтиновича шокувала байдужість тренерів, які більше думали про колір прапора, аніж про результат своїх підопічних. Їдемо, последняя тренировка офіційна, тренер приходить без комбінзону. Ми говоримо, Іван Трофімович, як так? А де ж комбінзон? Нам обіцяли же. Він так рукою махнув. Ні,
Я отказался. Не будем цвет нашего флага портить. Ну, а комбинзоны там, мол, давали какого-то желтого цвета. Представляете, йому цвет не понравился, а нам виступати. І ось головний старт життя. Попри незабезпеченість інвентарем, Савіна у день стрибків на Олімпіаді спіткала ще одна невдача. І теж незалежна від нього. Мені повезло немножко з погодними условиями. Перед першою попиткою якраз произошел порив вітру, задув, і на лижню нанесло много свіжого снігу. Вот. І я говорю стартеру, я говорю, ну, по-немецки ему там, пожалуйста, мол, скажите, передайте, надо убрать снег немножко. Он, нет, нет, давай, стартуй и все. У підсумку розчарування 29-те місце за сумою двох стрибків, а перша спроба по свіжому снігу сягнула лише 77 метрів. І це дуже низький результат для Савіна. Я менше 85 метрів, там, ну, 83-84 метри не прыгал на офіційних тренуваннях. 85, 88, 87. Вот. И, ну, очень плохой был этот прыжок у меня 77. Хотя на второй прыжок уже, ну, как бы, ну, все тоже делал, и это самое, ну, там погодные условия, ну, как бы утих ветер, и уже не было надува. Я прыгнул 86 метров, показал, ой, я не помню, где-то шестой результат, по-моему, в этой попытке, или четвертый даже результат. Після Олімпіади в Сараєво Валерій Костянтинович закінчив професійну кар'єру і перейшов на тренерську роботу. Однак у подальшому змушений був завершити цю діяльність, бо перейшов на службу у внутрішні війська. І лише після 23-річної перерви Савін знову став на лижі, поновивши свої виступи у ветеранських змаганнях. У 2007 році я поїхав перший раз на чемпіонат світу. Правда, підготовки у мене не пройшло хорошої, я там тільки зайняв 6-е місце на большому трампліні. Ну, як на большому, на 70-метровому трампліні. А на следующий год я уже потренировался, и в 2008 году я уже стал чемпионом мира среди ветеранов в Швейцарии. Это был Энгельберг, ой, не Энгельберг, а Айнзидель. Вот. Потом в 2009 году я выиграл чемпионат света в Руппольдинге в Германии. Вот. И потом я выиграл в 2011 году чемпионат света среди ветеранов в городе Грахове в Чехии. На усі турніри їздив практично за власні кошти, а паралельно відновив тренерську діяльність. Назбиравши 10-15 відважних юнаків, Валерій Костянтинович намагався відновити традиції стрибків на лижах. Я тут, в Ріховичах, недалеко построїв, ну, власними силами, так сказати, невеличкий трамплінчик. Вот. А спортсмени у мене були набрані з, по-моєму, 48-я школа, по-моєму, возле Вінниківського базарчика. Ну, там, я думав, може, со временем там построїться трамплін на Кайзервальді. І тому, щоб ближче було тим ребятам на заняття ходити туди, я, в общем-то, вирішив в тому районі это, собрати людей, ну, дітей. Ну, я приїжджав туди, їх брав, привозив сюди в Бріховичі, і ми тут прыгали. І, в принципі, я тут, у мене ребятишки вже на третій год прыгали теж з 50-метрового трампліна. У порівнянні з періодом його виступів, каже, що нинішні умови для стрибків набагато кращі. Раніше ми стартували з бокових вишок, лижні ніякої не було, ні нарізано, нічого, просто гладкий розгон. Вот. І потім от самі спортсмени, перша пробна попытка йшла і накатувалась лижня. Зараз вже все, лижня готова, з нею можна закритими глазами встати. Їхати і нікуди тебе не викине, ні славочки стартують. Відповідно, суттєво зросли і результати спортсменів. Коли я виступав на чемпіонаті світу по польотам на лижах, це планіця, ну, тоді на той період він був сверхмощний трамплін. Тоді, в то время, там був рекорд трампліна 179 метрів. 179 метрів рекорд по польоту. Вот. Я тоді зайняв 10-е місце на чемпіонаті світу. Я пройшов 150 метрів. Вот. А зараз рекорд 254 метри. Сьогодні Валерій Костянтинович з ностальгією переглядає історичні фотографії та згадує кожну здобуту нагороду. За далекі польоти на лижах Савін отримав прізвисько «Літаюча торпеда». Називали ще літаючим лижником. А юні шахісти здобувають перші розряди. Два дні більш ніж 120 спортсменів доводили, що саме вони достойні підвищитись у рейтингу і отримати сертифікат та стимул рухатись далі. Детальніше у сюжеті.
Часто люди кепкують із шахістів, мовляв, що це за спорт такий? Як ці спортсмени можуть виснажуватись і навіщо їм вода? Невже втамовувати спрагу після забігу до судді, щоб повідомити результат? Цей термос мені може знадобитися для того, щоб йому попити. Але я ліпше не буду пити під час партії. Але якщо захочеться, ну, буду терпіти. Усе заради того, щоб не відволікатись і таки отримати омріяний третій розряд. Тут є дуже сильні суперники. Тому тут треба старатися зі всієї сили, щоб отримати цей третій розряд. Мені все одно, якими я кольорами граю. Мені головне перемогти. Арифметика тут проста. Щоб отримати третій розряд, треба набрати 7 очок. Якщо із четвертим шахісти впорались легко, то нова сходинка у спортивній кар'єрі дітям дається важче. Іноді зі сльозами. Ярина ж після своєї поразки не плаче, хоч визнає, могла й вигравати. Я переважала, але тут так сталося, що я не замітила шах, і я розгубилася, і вже неуважна якась була. Треба навчитися бути більш уважною, тому що якщо ти не будеш уважна, то швидше програєш і нічого не отримаєш. Попереду у дівчини ще 5 партій. Та й шахи для неї вже 2 роки не просто забавка. Вони супроводжують її всюди. Деколи, коли до мене приходять друзі, знайомі, я запропоновую грати в шахи і ми вчимося, граємо. Шахи – це зараз сучасна гра, більш популярна за якісь там доміно, шашки. І в мене майже весь клас грає в шахи і нічого навіть не думає. На кваліфікаційні турніри приїхали учасники із міста Львова та області. Це перші для шахістів спортивні розряди. Це, перш за все, свідчить про те, що рівень підготовки шахістів в гуртках підвисився. Тобто тренерська робота зараз стала більш якісною. Діти приходять на змагання підготовлені, вони добре знають правила, небагато роблять помилок. І вчора початківці грали як на рівні 4-го розряду і виконали 23 дитини, отримали вчора перші свої спортивні розряди. А хотіли виконати 4-й розряд 77 шахістів. Натомість 3-й, за словами судді, зможуть виконати ще менше спортсменів. Не більше, ніж 10% від усіх охочих. Нові рівні – складніші завдання. Про карате, лук, волейбол та інші спортивні новини дивіться у дайджесті. Станіслав Груна здобуває золото в Іспанії на змаганнях карате-1 серії А. Львів'янин у ваговій категорії 75 кілограмів став чемпіоном. На шляху до п'єдесталу Станіслав переміг спортсменів з Італії, Угорщини, Шотландії, Японії, Туреччини, а у фіналі 6-3 здолав каратиста з Чилі. Наступні важливі змагання на спортсмена чекають у Дубаї 16 лютого. Перемога на виїзді волейболісти Кажанів у 10-му турі чоловічої суперліги змусили своїх болівальників похвилюватись. У першому матчі проти серця Поділля вони поступились супернику 2-3, у другій ж грі інтрига трималась до останніх хвилин матчу. І перемога була за львів'янами. 3-1. Наступні виїзні ігри чемпіонату України Кажани знову проведуть у Вінниці. 23-24 лютого зустрінуться з МХП Вінниця. А 17 лютого поборються за Кубок України проти харківського Локомотива у Черкасах. Перемагають на виїзді гандболістки. Галичанки гостювали в Ужгороді. У першій грі туру підопічні Тетяни Штефан та Анжели Савченко перемогли з рахунком 24-18. Карпати прагнули реваншу у другому матчі. І попри зусилля їм це не вдалося. У підсумку галичанка перемагає з рахунком 19-17 та зберігає статус непереможної команди. Українські кульовики розпочали підготовку 16 лютого. Спортсмени вирушать на чемпіонат Європи в Угорщину. У складі збірної 34 спортсмени. Це юніори та дорослі змагатимуться до 25 лютого. Це будуть мої не перші закордонні змагання, але це буде мій перший чемпіонат Європи. І від того, як я себе зарекомендую, залежить моя подальша кар'єра. Головне – це хороший настрой, регулярні якісні тренування, і, звичайно, доля удачі. Лучники визначили найкращого на чемпіонаті Львівської області. Змагалися близько 100 спортсменів. Боролися вони за місце у збірній Львівщини, щоб вже 27 лютого у Черкасах позмагатися на всеукраїнській першості. Ставлю мету, щоб зробити свою роботу обов'язково і добре постріляти. Бо ці змагання, якби є відбіркові, вони на чемпіонат України в місті Черкасах будуть. І це все, що творча група програми «Спортпанорама» сьогодні підготувала для вас. Більше про спорт шукайте на нашій сторінці у Фейсбуку «Спорт на ТРК Львів». Дякую за увагу і бувайте здорові!